І у ці хвилини в окружному адмінсуді починається засідання, де суддя оголосить своє рішення, чи можна Уляні Супрун повернутися до виконання обов'язків міністра охорони здоров'я. Яким буде вердикт, розкажемо пізніше, а тим часом напередодні Кабмін своїм розпорядженням уже повернув урядовицю на роботу. Уряд дозволив очільниці МОЗу підписувати важливі розпорядження, зокрема, затверджувати розподіл вакцин і препаратів у регіони, направляти на закордонне лікування українців, що стоять у чергах, продовжити процес будівництва дитячої лікарні Охматдиту. Також Кабмін вирішив звернутися зі скаргою до Вищої ради правосуддя щодо Сергія Каркашяна, який відсторонив Уляну Супрун від обов'язків міністра охорони здоров'я.